До комфорту людина звикає швидко і надовго. Коли ми, наприклад, помічаємо роботу ліфта? Напевно, лише у форс-мажорні моменти, коли він раптом не працює. Та навіть тоді ми завжди певні, що ми не віч навіч з проблемою. Окрім диспетчера, що завжди на зв'язку, за роботою кожного ліфту міста стоїть потужне комунальне підприємство «Харківгорліфт», у якому, до речі, з 1000 працівників 400 жінок, які, як і кожна жінка країни, святкують День весни та жіночності. Да, у нас почти работает 50% женщин, 400 человек, которые работают круглосуточно. Это операторы АДС, которые несут службу и смотрят за работой лифтового хозяйства. А в целом полностью, независимо какая заявка поступает, поступает она по воде, по другим службам, наверное, диспетчер принимает и передает. Конечно, тяжелая работа, потому что сутки работать это не так просто. Ответственные все. Уже некоторые проработали по 40 лет. Есть в коллективе такие девушки, которые со мной еще начинали в 60-х годах и по сегодняшний день работают. Это уже пенсионеры, но они выполняют свои задачи нормально. Я рад. Поэтому сегодня вот хочу поздравить весь коллектив и вообще во всем мире женщин, чтобы было все хорошо, были счастливы, любимые, любили их. Ну, в общем, щоб все було добре. Свято для жінок підприємства «Харківгорліфт» відбулося у залі театру музичної комедії. Теплі слова жінкам, нагороди найкращим професіоналам та святковий концерт для жінок і про жінок. Цікаво, наскільки комфортно жінкам працювати на посадах, що потребують і технічного мислення, і точності, і зваженості. Ну, качество нужны обычные, человеческие, нужны знания, профессионализм, это главное. Удается нормально, у нас, в принципе, для женщин созданы все условия, прекрасный коллектив, у нас работает очень много женщин, ну, больше половины, так это точно. Ну, вы знаете, что быть женщиной всегда трудно, но стараться надо, как говорится, в наше время. Работа наша, может кто-то думает, что она легкая, может и легкая. Ну, мы работаем операторами, работаем с людьми, работа с лифтами, всегда в напряжении, потому что люди попадаются разные, им надо всегда объяснять, что, как и когда. Поэтому, как женщины, стараемся им где-то ласково, где-то построже. Ну, нашим женщинам я хочу пожелать прежде всего здоровья, быть молодыми, всегда быть красивыми, это самое главное. Нравится нашим мужчинам. И всего-всего хорошего, чтобы на роботі удавалось, сім'ї удавалось, і всього удачі во всьому. Важливо, відмічають жінки «Харківгорліфту», що чоловіки підприємства дуже турботливо відносяться до своїх колег-жінок, а у свою чергу жіноча частина сприяє доброму настрою у колективі. У нас дуже великий колектив, у нас взагалі тисячний колектив, з них 500 мужчин, всі відносяться дуже хорошо. Я хочу поздравити всіх жінок, наших работников, нашего предприятия, да и всех женщин города Харькова с праздником, днем 8 марта. Пожелать, конечно, благополучия, здоровья, любви, достатка и всего того, что они сами себе хотят. Цікаво, що «Харківгорліфт» – той самий випадок, коли підприємство піклується не тільки про побутові та соціальні потреби своїх співробітників, а й про розвиток їхніх талантів. Номери, що складали концертну програму, розроблено творчими колективами, які на сьогодні є призерами і навіть переможцями обласних конкурсів. І потрібно сказати, рівень виступів дійсно гідний сцени. Ось вони комусь матусі, комусь дружини чи сестри, жінки, що роблять комфортним наше повсякденне життя. Кожна має свій характер, свою вдачу та свої мрії. Моя мечта, взагалі-то, хороший БМВ. Ну, а жінкам желаю любви, щастя, щоб мужчини їх любили, уважали. Ну, і, звісно, бути всім щасливим, любимим і желаним. Со мною працює 21 дама. Справляется. Хороший специалист, образование по направлению электрика. Вот, поэтому ругать почти что не приходится никогда.
иногда там помогаю, иногда замечания делаю. Так все они очень ответственные. Женщины, мне кажется, что ответственнее мужчин. Даже они так пунктуально выполняют все, очень переживают, если что-то не получается. Я очень доволен, что у меня столько женщин, хотелось бы еще больше. Ну, что хочется пожелать? Ну, конечно, чтобы здоровье были, чтобы любили, чтобы деток рожали и растили. Ну, всего самого доброго. Мы без женщин же не можем жить, как и женщины без мужчин. Зі святом весни, святом жінок нас вітає Харків Горліфт, комунальне підприємство, що піклується про нас щодня.